Наймасштабніший збій в історії Рунета. Напередодні росіянам влаштували гурівці. За повідомленнями у користувачів, протягом кількох годин не відкривалися сотні сайтів, мобільних додатків та сервісів. Серед них сервіси Яндексу, Збірбанку, ВКонтакте, Телеграм, Ютуб, Ватсап, Озон, портал державних послуг та багато інших. Заскиглила навіть Скабєєва. Але в дусі російських пропагандистів. Все погано, але мені так навіть більше подобається. Все сломалось. У меня работает исключительно Телеграм. Если перестанет работать и он, наступит долгожданный цифровой детокс. К лучшему. Скарги надходили не лише з усіх регіонів Росії, а й від користувачів, які перебувають за кордоном. У Мінцифри Росії заявили, що збій стався через технічну проблему, пов'язану із набором розширень протоколу DNS, завдяки якому в доменній зоні RU гарантується виключення підміни IP-адреси в результаті кібератак. У відомстві пообіцяли оперативно відновити доступ до російських сайтів. Як повідомила російська служба Радіо Свобода, низка експертів зазначають, що влада Росії давно заявляла про плани перевести усіх користувачів країни на національний сервер DNS і припускають, що саме це зараз може відбуватися. Але чому не попередити про це користувачів, питання лишається відкритим. Але на цьому сюрпризи не закінчилися. Внаслідок кібератаки ліг і сервер Міністерства оборони Росії, який використовувався для спецзв'язку. Про це повідомила прес-служба Головного управління розвідки Міноборони України. Саме фахівці ГУР здійснили спецоперацію у кіберпросторі противника. Унаслідок атаки було припинено обмін інформацією між підрозділами Міноборони РФ, які користувалися вказаним сервером, розташованим у Москві. Програмне забезпечення на атакованому сервері було затверджене ФСБ РФ як таке, що відповідає державним стандартам захисту інформації. Відповідний софт встановлювали на різних стратегічних об'єктах державного сектору Росії. Зокрема, і військових йдеться у повідомленні ГУР.